Хоча хвилі захворюваності на ковід час від часу нас лякають своїми сплесками, втім кожен такий сплеск передбачає чергову зраду в мережі. Ми вирішили дізнатися, так є зрада чи немає. Саме більше хворих поступає в нашу лікарню. Поступають самі важкі хворі, тому що тут мається відділення реанімації, на 10 ліжок, яке надає цим хворим допомогу. Не все, що потрібно для цих хворих, маємо ми, так як і має держава, так як і має Київ. У нас було хворих набагато менше, ніж зараз. Ми поетапно розгорнули із 46, потім розгорнули 60 ліжкомість. Ми розгорнули потім ще 38 ліжкомість неврологічного відділення. Потрібно було зробити зони, червону зону, сіру зону, чисту зону. Це треба було підготувати в першу чергу персонал до того, психологічно навіть до того, щоб вони працювали. Витримують не всі. І з цього персоналу хворіють ті ж самі медсестри, хворіють лікарі. Ми, як медики, ми повинні робити це, тому що це повинен хтось робити. Ми стараємося зробити це найкращим образом і, в принципі, допомогти по максимальному кількості людей. Щоб їм дав Бог здоров'я, дівчатам, і сестрам, і врачам. Хай їм дає Бог здоров'я, що вони за нами так ухажують. Мислимо позитивно. І так і больних настраюємо на тому, що мислимо позитивно, ми побідемо. Проводиться закупівля медикаментів для надання допомоги цим хворим. На жаль, протокол так складений, що деякі медикаменти, які необхідні для лікування ковідних хвороб, вони не входять в цей протокол, через що нам треба закупляти ці медикаменти по тендерах, які проходять з деякими термінами їх влаштування. В Тетіїві, що муж лежить, да, в Тетіїві, все платне, навіть ці зрощин платний, він стільки потратив, плоха ситуація, а тут? Ну, самое сильное такое лекарство, дефицитное, мы покупаем, а все бесплатно, все бесплатно. Наша місцева влада допомогла закупити 95 концентраторів, закуплено і привезено, в нашій лікарні вони є. На всяк випадок ці концентратори стоять готові для використання. За кошти місцевої влади ми закупили апарати штучної вентиляції легень в кількості 8 штук. Дівчина 26 років, плата 15 платить. 26 років? Да. Зараз дуже помолодів коронавірус. Ну і також закуплюються предмети для огляду і догляду за хворими. Це стільці туалетні, це відра туалетні, яких не так-то вже і бракує. Ми закупили 6 каталог звичайних бюджетних і 2 каталки для важких хворих, які обладнані фіксацією. Всього 54 тисячі 6 каталок. Планується в подальшому розгорнення і ще певної кількості ліжок для лікування ковідних хворих в хірургічному корпусі, де проводиться зараз киснева мережа. Це буде поступати на 3-й і 4-й поверх цього корпусу хірургічного, там, де будуть робитися ковідні відділення додаткові. Також проведеться він, там операційний нас на 5-му поверсі, проведеться на 5-й поверх. І, можливо, ми проведемо на всяк випадок і на 2-й поверх. Тобто весь цей корпус буде обезпечено кисневими точками. Колектив наш провів дуже шикарну роботу. На жаль, в цьому колективі є деякі працівники, які не бачать в цьому позитиву і відшукують тільки негатив. Ну, і якщо це є, то, мабуть, колектив працює вірно. Ми зробимо висновки з цих заяв, може і знайдемо і якісь помилки, які ми зробили, адже не роблячи нічого, людина не помиляється. В лікарні проводиться дуже велика робота. І я дуже вдячний всім своїм співробітникам. Я дуже вдячний всім тим людям, які переймаються цією проблемою, які нам допомагають, дійсно допомагають, а не заважають в роботі. Врешті-решт виявилося, насправді лікарні досить забезпечені, принаймні в порівнянні з іншими лікарнями Київської області. Але це не відміняє того, що берегтися потрібному кожному. І проблема не в нестачі персоналу, медикаментів чи забезпечення. Проблема в тому, що може бути ще більше людей, їх просто не буде куди покласти. Бережіть себе!